Привіт усім! Припікає-припікає, та й літо край десь має, казали наші прабабусі. А що нам кажуть синоптики, докладніше прямо зараз у прогнозі на 9 каналі. У четвер, 3 серпня, вся наша область потерпатиме від спеки. Припікатиме місцями до 40 градусів. Майже повний штиль вночі та ввечері спричинять задуху. Але добре, що атмосферний тиск буде в нормі і не стрибатиме. У Дніпро четвер прийде теплої ночі із плюс 21, а вже з самого ранку почне припікати до плюс 29. Вдень температура повітря досягне позначок плюс 34. По обіді на небо вискочить трохи хмар, і вони можуть затриматися аж до вечора, але температура триматиметься на рівні плюс 28 градусів. Тому у місті буде досить задушливо, адже вітер буде слабким, а надвечір – повний штиль. Для гарного вигляду та комфорту вживайте чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Ясним та спекотним четвер буде і в Марганці та Нікополі. Нічна температура в цих містах триматиметься позначки плюс 26, а денна спека розігріє міста до плюс 34. Жодної хмаринки за увесь день. Але трохи рятуватиме вітер з легкими поривами до 7 метрів на секунду в обідню пору. Кривий Ріг та Жовті Води так само розпечені сонцем. Вночі позначки термометрів покажуть плюс 27 та плюс 25 відповідно, а вдень в обох містах повітря прогріється до плюс 34. У Кривому Розі небом гулятимуть поодинокі і хмари, але вони прийдуть самі, без опадів. Кам'янське ж у четвер буде чи не найспекотнішим містом в області. Хмарна ніч триматиме позначки термометрів на плюс 28, а вдень сонце смажитиме до плюс 35. І навіть хмарне небо не врятує від міської задухи. У Новомосковську та Павлограді вдень теж термометри покажуть плюс 35, а от нічні показники будуть на рівні 26 градусів. Ні хмар, ні опадів, ні поривчастих вітрів тут не обіцяють. А тепер про моря. Спека дісталась і до Одеси. Нічна температура – плюс 25, а денна – плюс 32 – переноситься значно краще, коли поруч хвилі Чорного моря, що прогрілись до 23 градусів. У Бердянську на пляжі краще виходити вранці та по обіді, бо вдень тут сонце смажитиме берег до плюс 36, а можна і вночі, бо нічна температура повітря – плюс 27, а море прогрілось до плюс 26. Це була вся спекотна інформація від синоптиків на тепер. Будьте обережні на воді та бережіть себе від спеки. Рятуйтесь посмішками та морозивом. З вами була Тетяна Запаря. Завтра о цій порі чекаю вас на 9 каналі. Па-па!